Слотокінг, ти по любому у виграші. Тож, на жаль, мусимо констатувати, що давній приятель диктатора Путіна, прем'єр-угорщини Віктор Орбан, фактично штовхає зараз ЄС у політичну прірву, використовуючи для цього питання допомоги Україні. Вже 14-15 грудня в Брюсселі проходитиме саміт лідерів країн та урядів країн ЄС. І, схоже, саме цей саміт покаже, як далеко дійсно може зайти Орбан, аби перешкодити підтримці України. Загалом, ЄС вже напевно звикли до того, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан регулярно підштовхує європейський союз до краю прірви, але все ж цього разу все заходить вже занадто далеко. Фактично, саміт ЄС у грудні має прийняти цілу низку питань щодо України. Це історичне прибільшення рішення щодо початку переговорів про вступ України до ЄС. Це укладання не менш історичної бюджетної угоди, згідно з якою Європейський союз готовий надати Україні 50 мільярдів євро в вигляді допомоги протягом наступних чотирьох років. Це і рішення про військову допомогу. Це рішення про навчання українських військових в країнах ЄС. Ну і зрештою, саме цей саміт має показати Сполученим Штатам Америки, що ЄС все ж таки залишається єдиним у підтримці України, що впливатиме на позицію вже Вашингтону у наступний передвиборчий рік. Але все це намагається зіпсувати одна людина. Це Віктор Орбан. Наразі Орбан. Вимагає зупинити абсолютно усю політичну, військову, економічну та фінансову підтримку України, аж поки лідери блоку не погодяться на повний перегляд підтримки Києва з боку ЄС. Ну якщо гіпотетично допустити, що ЄС на оці вимоги Орбана погодиться, то на жаль, ми можемо втратити місяці часу, поки Росія продовжить відновлюватися. Зрештою, Орбан схоже, пішов в Абанк, і нещодавно Орбан написав листа до голови Європейської ради Шарля Мішеля, в якому відверто погрожує заблокувати всю допомогу ЄС Україні і процес вступу нашої держави до Європейського союзу, якщо лідери ЄС не підуть на його вимоги. Чому листі Орбан заявляє, що Європейський Союз повинен спочатку підписати угоду про стратегічне партнерство з Україною, а не починати переговори про членство в ЄС. На його думку, це от буде певним компромісом, який має задовольнити абсолютно всіх. Орбан заявляє, що нібито необхідно прояснити кілька питань, перш ніж можна буде взагалі почати переговори про членство з Україною, заявляючи, що. Зараз неможливо оцінити, а які наслідки членство України матиме для всього європейського блоку. Але пропозиція Орбана, як ви розумієте, по суті означає відкладання вступу України в ЄС ще років так на 10. Якщо ми не знаємо, які наслідки це матиме, то нам не слід починати переговори. Тому я представлятиму точку зору, що ЄС повинен спочатку підписати угоду про стратегічне партнерство з Україною. Ця домовленість може тривати від п'яти до десяти років. Давайте зблизимо їх, оскільки розрив зараз занадто великий. Давайте дамо нам час попрацювати разом. І коли ми побачимо, що можемо працювати разом, тоді давайте піднімемо питання членства. У питанні військової допомоги Україні угорський лідер, по-перше, закликав до припинення вогню в Україні. Ну а по-друге, сказав, що якщо ЄС хоче дати Україні більше грошей, то йому слід створити окремий фінансовий фонд поза бюджетом ЄС на основі міжурядової угоди. Ну і мовляв, нехай, от хто хоче, той і допомагає. Ну, як ви розумієте, угорщина, звісно ж, не хоче. Ну і вже сьогодні Орбан знову повернувся до питання початку переговорів про вступ України в ЄС і додав, що він тепер він проти вступу України в ЄС, тому що це нібито не вигідно Угорщині. Якщо ми згодні, позиція ЄС є. Якщо ні, то її немає. Ми не повинні дозволити, щоб нас змусило відчувати докори сумління через те, що ми в чомусь не згодні. Переговори про вступ України до ЄС не відповідають інтересам Угорщини і не повинні стояти на порядку денному. Пропозиція про початок переговорів з Україною не була підготовлена. Необхідно провести консультації з усіма, узгодити інтереси і тільки після цього виносити пропозицію. Тому переговори про вступ Поки що не варто навіть починати. Ну і така от позиція Орбана відверто викликає головний біль не тільки в українських, але й у європейських лідерів. Адже з одного боку, всі розуміють, що Орбан представляє всього 2% населення європейського союзу. Але з іншого, всі рішення в ЄС ухвалюються консенсусом, і Орбан, на жаль, може одноосібно їх блокувати. Тим паче, що це далеко вже не перший випадок, коли Орбан втручається в роботу і Європейської ради і Європейської комісії. Ну, яскравий приклад: це те, що Орбан був найгучнішим противником санкцій проти Росії з моменту окупації Криму у 2014 році. Але чого намагається взагалі домогтися Орбан? І от про це дуже чудово сказав сьогодні один із угорських аналітиків. І оця теза, яку ви зараз почуєте, вона точно співпадає з тією, яку озвучує Кремль. Орбан грає в довгу гру, сказав Петер Креко, директор Будапештського інституту політичного капіталу. Орбан чекав, коли Європа зрозуміє, що в Україні неможливо виграти війну і що Київ має піти на поступки. Тепер він відчуває, що його час настає, тому що втома від України зростає в громадській думці багатьох країн ЄС. І от нині деякі аналітики та політики трактують погрози Орбана як стратегію посилення тиску на європейську комісію, аби та нарешті виплатила Будапешту заморожені 13 мільярдів євро із загального бюджету ЄС, які заблоковані через порушення орбаном стандартів Європейського союзу щодо верховенства права. Але інші кажуть, що треба дивитися на проблему набагато ширше. Мовляв, Орбан починає відчувати, що, наприклад, в Словаччині чи в Нідерландах на виборах перемагають такі ж правопопулісти, як і він. Тож він прагне показати, що вони, мовляв, не одні, і він може стати лідером такої собі європейської опозиції.